Так, знімаємо другу частину нашого відео. Маріуполь, орден отців Паулінів, парафія Матері Божої Ченстоховської. Це є санктуарій на Східній Україні, на Донеччині, на Донбасі. Ось так виглядає прекрасна наша каплиця, яка є в монастирі. Там є сповідальні, такі спеціальні за цими двома дверима. В одні двері заходить священик, в другі двері людина, яка сповідається. Там є місце для органістів, так звані хори. Так, і тут маємо таку прекрасну каплицю. Запрошуємо вас на службу Божу кожного дня о 10 годині вранці і в неділю на 9 тут в цьому храмі, а на 12:30 на лівому березі на вулиці Бестужева 60. Тут маємо присвяті дари. Так що запрошуємо вас на літургію. Тут священики мають своє приміщення, гостинна кімната, де приймаємо гостей. Ось тут маємо монастир і двері, які виходять назовні. Так що запрошуємо вас сердечно. Ісус Христос чекає на вас, Матінка Божа також. І будьмо разом, молімося і прославляємо Бога.